Друзі, всім привіт. По-перше, всім дякую, всім, хто долучається коштами для збору для тварин для міста Херсона та Херсонщини. Хто передає безпосередньо вже корм для котиків. Менше ніж за добу, ми бачите, ми вже змогли зібрати близько 100 кілограм кормів за менше, ніж за 24 години. Як то кажуть, і всі пишуть, що українці вражають, це не перестає дивувати, що наша нація, вона все ж таки не є переможна. Українці, люди, тварини повинні мати корм, вони ніколи не будуть голодати, тому що наша нація, вона є крута. Хотів би сказати, що якщо будете передавати і маєте бажання висилати в Херсон корм, рекомендував би це робити, щоб пачки були отакі ось невеличкі, ось такі, от, щоб це було дозовано в таких банках тривалого використання. Тому що коли пачки такі 20-30 кілограм корму, то вони не досить є зручними. А ось такі ось комплектації, навіть такі ось маленькі, дозовані, то це є досить зручно для багатьох власників і не власників тварин, які будуть кормити тварин в місті Херсоні. Дякую усім, разом до перемоги.